Друже, є розмова. Будь-яка тема – не проблема. Ну що ж, друзі, 10:00 і рівно в 10, як ми обіцяли, до нас приєдналася наша гостя. Сьогодні в нас в гостях Нетлюк Галина, психотерапевт, викладач, супервізор когнітивно-поведінкової терапії і виконавчий директор Інституту психічного здоров'я УКУ. Добрий ранок! Доброго ранку, ведучі, доброго ранку, слухачі. Добрий ранок. Та, спершу, ніж ми перейдемо до наших питань, розкажіть, будь ласка, як ваш ранок минає, тому що в нас програма ранкова, і от це наше таке питання базове, тому розкажіть, будь ласка, про свій от такий от ранок сьогоднішній. В цілому ранок минає гарно, бо я прокинулася, гарний день, весна, пташки співають, все довкола цвіте, життя пробуджується, я так трошки слухала теж вашу тему. І думала про це, та, власне, що попри те, що в житті є втрати, але життя продовжується, і ранки бувають різними, але в будь-якому, так само, як і дні бувають різні, але в будь-якому ранку, в будь-якому дні завжди є щось добре. Ну і ранок теж мав багато гарних і добрих мислей. А скажіть, будь ласка, а існують якісь, не знаю, вправи, методики, техніки, які би допомагали не впасти в депресію, коли ти там чуєш про те, що поряд люди, знайомі твої, переживають втрати і розуміючи, що ти теж можеш пережити це, чи можна якось себе підготувати до цього? Підготувати до пережиття втрати, ми не можемо підготувати свою реакцію, але ми можемо підготувати себе, і ми говоримо зараз багато про резилієнтність, про таку динамічний процес адаптації до різних змін і викликів, які стаються в житті. І якщо говорити про резилієнтність, то це така є стресоопірність, як здатність людини справлятися з викликами і стресами, які є в житті. І складовими цієї резилієнтності є усвідомлення і наш зв'язок з цінностями, з певними сенсами життя. Є теж, знаєте, ви згадували про КПТ, і я дуже так зраділа, коли почула, що ви говорите про цей напрямок. Науково обґрунтоване, є багато досліджень, що так, наші думки, вони впливають на нашу емоційну реакцію, на поведінкову реакцію. Ми теж говоримо про певні такі навички психогігієни і такого критичного і ясного мислення. Теж є важлива наша поведінка, бо кожного ранку, як ми прокидаємося, ми так, якби, знаєте, стоїмо на розбіжжі, що робити, яку поведінку вибирати. І поведінка, яка є такою більш, ми кажемо, резилієнтна, яка відгукується згідно наших цінностей, це те, що допомагає творити наше життя, там є активними процесами нашого життя. Ступний компонент стійкості, як би я казала, про цінності, про наші думки, про нашу поведінку, це є наш емоційний стан, так? Це є теж наші такі внутрішні емоційні ресурси. Ви багато говорили про емоції, це дуже є важливим компонентом і складовою організації нашого життя. І, власне, емоції – це те, що ми народжуємося, та кожна емоція, вона має, напевно, свою функцію. І навчитися користуватися цією емоційною системою – це теж дуже важливим таким навиком. І ще один дуже важливий компонент стресостійкості – це є соціальний стосунок. Це є взаємодія з іншими людьми, підтримка один одного, розділення і сумних моментів, так і радісних моментів. Це якщо так загальному говорити про стресостійкість, а вже виходячи з планування дня, з планування ранки, вже можна вибирати ритуали, певну послідовність дій, яку кожен для себе може скласти. Це може бути вдячності, це може бути кава наодинці, це може бути фізичні навантаження, там зарядка, поведінка. Тобто певна якісь такі дії, які людина робить, щоб мати добрий старт дня.
якщо я так підсумую те, що ви говорили, то чи можемо ми сказати, що для того, щоб бути максимально готовими до негативу різного, який відбувається в нашому житті, ми повинні любити себе, вивчати себе і займатися собою. Тобто, я не маю на увазі такий егоцентризм. Це і соціальне оточення, але в першу чергу приділяти собі якусь увагу і розуміти свої потреби, там, емоції і все інше. Так, дуже добре ви це зрозуміли. Та, бо насправді, якщо говорити про ці компоненти стресостійкості, резильєнтності, то 4 з них, вони є всередині нас. Наші думки, вибір нашої поведінки, ресурсні емоційні стани, зв'язок з нашими цінностями. Це дуже важливий навик в тому, щоб вміти подбати про себе, бути добрим до себе, бути турботливим. І зараз теж ми багато говоримо про співчуття, але теж говоримо про такий напрямок, як розвиток самоспівчуття. Mm-hmm. Бо ми люди, ми більш, як правило, є співчутливими до інших, а менш співчутливі до себе. І ми допомагаємо, наприклад, як фахівці, розвивати цей навичку самоспівчуття. Тобто, маючи навичку співчувати іншим, переносити її по відношенню до себе. І це є дуже цілюще терапевтично. Угу. Дякую. Пані Галина, от ми згадували вже сьогодні, що втрата близької людини, напевно, є одною з найбільш болючих втрат. І що робити у випадку, коли от людина каже, що яка от пережила цю втрату, що в мене вже не існує життя, тобто я не знаю, як мені жити далі. Як їй допомогти в такому випадку, от направити її на думку, що життя продовжується, як ви сказали, але якось так акуратно, щоб не нашкодити? Так, я погоджуюся, що втрати – це дуже важкий і болючий процес, і особливо втрати близької людини. І втрата є частиною життя, та ми народжуємося і помираємо, а вже протягом цієї подорожі стаються різні події в нашому житті. І я слухала, перед тим, ви говорили про завдання, які є в часі пережиття втрати. Дуже гарно насправді, бо все це має сенс. І в часі пережиття втрати для людини є дуже важлива підтримка, соціальна підтримка інших людей і нормалізація її реакції. Ми кажемо, що будь-яка реакція, яка є в часі пережиття втрати чи травматичної події, є нормальною. Тобто немає якихось, соціально прийнятих чи не прийнятих. Та люди можуть плакати, люди можуть закриватися в собі. Тобто це все є, нормальним процесом. Людина потребує підтримки навіть в тому, щоб допомогти їй знати і розуміти, що буде відбуватися, як відбувається процес пережиття втрати. Що це певна дорога, яка потребує і часу, і енергії, і певної організації. Бо ви теж гарно говорили про те, що важливо плакати, важливо говорити, а теж важливо, просто мати якісь рутинні речі, мати ті справи, які людина робила завжди, бо ми говоримо, що крім завдань, пережиття втрати, є така двокомпонентна модель в КПТ, ми розглядаємо двокомпонентну модель пережиття втрати, це якщо метафорично уявити, що ми всі йдемо дорогою нашого життя, і коли ми стикаємося з втратою, то дорога нашого життя має дві смуги. І одна смуга – це є червона, це безпосередньо наше життя і родина, а інша смуга – паралельна, чорна – це втрата. І, таке балансування між цими двома смугами, так як маятник, людина коливається, то це той процес, який допомагає пережити і інтегрувати втрату. Тобто можна використати теж метафору двох кімнат. Що людина є в двох кімнатах, в одній кімнаті, де вона плаче, згадує про втрату, про померлу особу. Друга кімната – це така кімната, де вона робить якісь рутинні справи своє життя. І цей процес є збалансований, що є трошки одного, трошки другого, як танець, такий певний ритм жалоби. І тоді відбувається інтеграція втрати. Я дякую. А ще, скажіть, будь ласка, буває, що люди говорять, час лікує, що ніби пройде час, тобі полегшає, ти приймеш це і зможеш жити далі. Чи насправді час лікує?
Це гарне питання, бо з однієї сторони процес пережиття втрати – це процес, який потребує і часу в тому числі, але крім часу, ну, є інші умови. Та? Крім часу, людина потребує, власне, такої організації розділення свого смутку, плакати, говорити, згадувати про особу, яку втрачено. Да? Угу. Теж ви говорили про ритуали, це є участь в певних ритуалах, і ну, є ритуали такі, наприклад, загальнонаціональні, да? Є ритуали сімейні, де може бути поминання там, обід чи вечеря, і родина збирається і згадує про особу, яка втрачена. І тут теж гарно, знаєте, може фотографії дивитися, згадувати історії і згадувати різні історії, бо інколи говорять про те, що про померлу особу або добре, або ніяк. Насправді, ну кожен з нас живе життя таке, як воно є, і історії, мабуть, є різні, і добрі, і смішні, і не дуже. Це важливо, власне, якби ну, згадувати, але теж згадувати в такому ну, контексті, як спогади, і якщо якісь є такі важкі моменти, то ну вміти пробачати, вміти теж опрацьовувати такі конфліктні ситуації. Тобто час лікує тоді, коли ми говоримо про це, коли ми, скажімо так, нормально проходимо процес горювання, так? Так, коли ми йдемо цією дорогою. Бо, знову ж таки, процес горювання – це є нормальний процес, бо втрата є неминучою частиною нашого життя. І ну, лише в окремих випадках ми кажемо про те, що є ускладнена реакція втрати, коли людина потребує допомоги фахівця, коли на цій дорозі щось може заблокувати, знаєте, процес вирішення втрати. Але в цілому, так якби що це у нас є, от, якщо можна казати, мозку вбудований механізм пережиття втрати. Тому за підтримки, за ну, достатньо експозиції до теми втрати, за такого доброзичливого ставлення до себе, ну, так вміти, знаєте, балансувати і ну, між тим, що приймати цей біль, бути з цим болем, не боятися цього болю, але теж ну, підтримувати себе, наповнювати себе, ми кажемо, ресурсом. Та, бо для того, щоб пройти втрату, нам потрібна енергія, нам потрібен ресурс. Тому так важливо ну, мати ці акти доброти до себе і турбувати про себе, те, що ви казали на початку. Та, дякую. А можливо, є якийсь конкретний термін, скільки часу потрібно оцій от людині, яка робить всі рекомендації, всі рекомендовані дії для того, щоб навчитися жити заново. Тому що ми чули, що багато хто каже, що все індивідуально, але, можливо, є якийсь там, я не знаю, такий шаблон, можливо, рік, який от каже, що цього часу достатньо. Я не буду оригінальна, якщо я не скажу, що це дуже індивідуально, бо насправді це так. Бо в кожного свій процес, бо теж ми кажемо про те, що і втрата ну, буває, скажімо так, різною. Це буде залежати і від якості стосунку, і від тим, ким була втрачена особа, і від ну, самої характеристики втрати. Тут багато факторів впливають на це. Але якщо, ну, так знаєте, приблизно, то ми кажемо, що процес горювання, пережиття втрати, він триває рік часу, а, ну, якби, а горювання 2 роки. Так? Бо, власне, на першому цьому етапі це відбувається, от те, що ми казали про 4 завдання, які пов'язані з пережиттям втрати. Власне, відбувається процес, пов'язаний з втратою, коли людина визнає реальність втрати, оплакує, так, так якби, пробує з цим примиритися і інтегрувати ну, ці почуття, спогади в серце. Ми кажемо, теж побудувати, знаєте, пам'ятник в серці, та? Бо насправді стосунок зберігається, якщо ця втрата інтегрована, то цей стосунок стає ресурсом, та? Цей стосунок стає нашою внутрішньою підтримкою. А наступне, ще одне таке 4-те завдання, пов'язане з пережиттям втрати, це, власне, процес, пов'язаний з адаптацією до змін в житті і продовження життя. Тобто людина переосмислює зміст свого життя, свою власну ідентичність, хто я зараз, так, коли я втратила чоловіка чи батька. Ну, тобто, як я можу реорганізувати своє життя, як я можу навчитися жити без втраченої особи і адаптуватись до змін. Але оці 2 процеси, процес, пов'язаний з втратою, і процес, пов'язаний з адаптацією до змін в житті, він починається з моменту, знаєте, визнання втрати. Тобто оця дорога, про яку я казала, 2-компонентна дорога, чорна і червона. Тобто це, скажімо так, починається з самого початку цієї дороги інтеграції
втрати. Але вже коли минає там певний час, ну рік, якщо ми кажемо так, то більше тоді вже починається до реорганізації. Да? Бо перший рік, знаєте, Новий рік, перші свята сімейні, перший день народження, перший великий без особи, яку втратили. А вже далі, так якби наступне, це вже йде, а як ми будемо жити, а як ми будемо реорганізовувати, а які традиції ми будемо продовжувати, а які там звички ми не будемо далі втілювати. Тобто це дуже так індивідуально, але десь так воно виглядає. Дякую. І ще таке питання виникає. А чи відрізняється процес переживання втрати, коли людина втратила близьку людину раптово, несподівано, від того, коли, ну, наприклад, людина дуже довгий час хворіє і знають, що, ну, лікарі не дають ніяких гарних сподівань, і людина помирає від хвороби через деякий час. Чи відрізняється це якось, чи ні? Процес пережиття втрати, він є однаковим. Та, бо навіть якщо ми спілкуємося з людьми, які, ну, скажімо, були поруч, і, ну, їхні рідні, вони знали про прогнози, що, ну, там, чи смертельна хвороба, чи там згідно віку, що людина, ну, якби, наближається до кінця свого земного життя, але це завжди є несподівано, це завжди є раптово, і цього важко бути готовим. Але коли ми розуміємо, що буде відбуватися, як це буде відбуватися, ну, тобто цей процес пережиття втрати, то це те, що якби так нормалізує наші реакції, нормалізує нашу поведінку і дає нам можливість якби так не заблоковувати цей процес, а йти цією дорогою і, власне, оплакувати. Дякую. В нас є ще є декілька питань, але задамо питання від слухача, який написав нам в Ютубі. Пише: привіт всім, питання до гості. Як точно не можна підтримувати людину у втраті? Дякую. Це гарне насправді запитання, бо дуже часто і фахівці, і люди питають, що казати, що робити, знаєте, так якби, ну, щоб якісь є певні якісь фрази. Людям, які є поруч, інколи буває важко бути поруч людини, яка страждає. І нам хочеться природні людські, знаєте, щоб людина перестала, щоб їй було легше. Та? І ми можемо там намагатися, ну, скажімо, якось казати там, та, ну, забудь, та? Або це в минулому, тобі треба продовжувати жити і так далі. Тобто забудь, чи це в минулому, це точно не допомагає. Та, що ми допомагаємо інтегрувати втрату і залишити, скажімо так, пам'ять в серці, але точно не забути. Або там може бути, ну, якщо це втрата там, не особи, наприклад, стосунку, бо стосунок це теж є втрата, і людина теж переживає цей процес втрати. Ну, там, знаєте, якщо це розрив, наприклад, стосунку там романтичного, то там подруга чи хтось і там чи друг може сказати з найкращими побажаннями, щоб підтримати цю особу. Та, ну, це був там не найкращий вибір, там чи там якісь інші такі речі, які, якби так, знаєте, ну, здається, допоможуть, але це насправді не допомагає. І інколи, знаєте, людина не потребує слів. Інколи нічого не треба говорити, просто бути поруч. І це бути поруч це в тому, що ви можете, ну, допомогти щось практично там людині організувати, чи, ну, просто послухати те, що вона говорить, послухати її спогади, чи розділити її емоції. Тобто точно не варто, ну, скажімо так, робити вигляд, що нічого не сталося, або, ну, скажімо так, забути, якось оцінювати. Але теж не варто надмірно входити в цей процес, такої, ми кажемо, румінації, знаєте, такий процес підтримки постійного, ось кому вже, ну, пережовування, чому це сталося, як це було, а якби там, ну, відбуло так. Це природно, що людина про це буде думати і говорити. Якби я зробила так, чи я би там по-інакшому, можливо, би того не було. Ну, ми знаємо насправді. І в той момент ми просто, знаєте, якби слухаємо, ми просто підтримуємо, не входимо, скажімо, в таку румінацію. Зрозуміло. Дуже дякую. В нас є ще декілька запитань, але ми їх вже задамо і повернемось після короткої музичної паузи. Добре. There was a light
that found me in darkness, failing and hopeless, barely alive. And for the first time, I saw your perfection in my reflection, there in your eyes. My feet are on the ground, my heart is beating now. Your love has shown me how to live. You're my recovery, changing who I was to who I'm meant to be. Healing all that's broken as you wash me clean. Oh, you set me free. You're my recovery. And this is the day that I'm starting over. I'm taking it slower, one step at a time, and narrow the way. But you're here to guide me. Your spirit's inside me, and it's changing my mind. My feet are on the ground, my heart is beating now. Your love has shown me how to live. You're my recovery, changing who I was to who I'm meant to be. Healing all that's broken as you wash me clean. Oh, you set me free. You're my recovery, you're my recovery. Clear eyes, now I can see your truth in front of me. I am and always will be loved. My feet are on the ground, my heart is beating now. Your love has shown me how to live. You're my recovery, changing who I was to who I'm meant to be. Who I'm meant to be. Healing all that's broken as you wash me clean. Oh, you set me free. You're my, you're my recovery. Друже, і розмова. Будь-яка тема – не проблема. Ну що ж, продовжуємо нашу розмову з Галиною Нетлюх, психологинею. Є в нас декілька запитань ще дуже цікавих, і ми їх будемо зараз задавати. Говорили ми про втрату, про такий довгостроковий період, що робити в ньому, але цікаво запитатись про перші дні. От ми розуміємо, можливо, вони такі найбільш шокуючі в житті людини. Та, і найважчі. Які практичні кроки можна зробити, щоб цю втрату пережити, особливо якраз в перші дні? Та я дуже погоджуюся. Власне, теж коли ми кажемо про процес пережиття втрати, ми кажемо, що є такий гострий втрата, інтегрована втрата. І, власне, цей період гострої втрати, він характеризується тим, що є такий вир почуттів, важко повірити в те, що сталося, та такий певний шок. І увага тоді поглинута на думках про втрату, про цю людину. І це є пояснення, та не наукове, нейробіологічне, бо це є втрата певного об'єкту прив'язаності. Та? Бо в нас в системі нашого мозку особа, яка була важливою, є втрачена. Це так, знаєте, як дитина, яка не бачить маму, починає плакати і шукати маму. Те саме відбувається з особою, яка переживає втрату на гострому такому етапі. Вона постійно, знаєте, згадує, говорить, шукає цю особу.
І тут ми говоримо про те, що мати простір, щоб плакати, говорити про цю особу, згадувати, але теж якби пам'ятати про рутину, пам'ятати про такі базові речі, про добрий сон, про харчування, про достатню кількість води, да? Тобто про те, що є, ну, якісь інші речі, які там людина робить, там, чи прибрати вдома, застелити ліжко, там, вийти на прогулянку і так далі. Тобто, що це, власне, цей момент якби такого підтримки, але теж розпочинається процес і пережиття втрати, йти цією дорогою. Якщо цієї рутини, ось, йти на прогулянку, їсти, застеляти ліжко не хочеться, як себе змусити, чи змушувати, ну ось. Знову ж таки, коли ми кажемо, знаєте, про таку доброту до себе, це, власне, ну, про те, що ми так можемо, знаєте, самі собі або інша особа просто домовлятися, знаєте, сказати, ну, давай ми це зробимо, тільки трошки. Давай вийдемо на балкон. Давай, там, не знаю, просто помиємо горнятку після кави. Не треба мити весь посуд. Тобто, маленькими кроками, але в тому, щоб було посильно для людини. Щоб було так, якби для людини це, ну, достатньо. І, знову ж таки, ми говоримо теж про спосіб, як ми це робимо. І з собою, і з іншими. Знаєте, що ми не наказуємо, не вимагаємо, а, ну, мотивуємо і домовляємося. Оце коли ми кажемо про співчуття чи самоспівчуття, що це, от, власне, цей навик самоспівчуття, це що ми говоримо до себе і як ми говоримо. Так? Бо, ну, що ми говоримо, це, ну, давай ми це зробимо, але як, це теж може бути, ну, знаєте, з такою з любов'ю до себе, а може бути з таким, ну, вимогливістю надмірною. Тому це теж буде... Так, от Захар на самому початку, коли я тут підсіла до нього, він говорив про те, чому так важливо знати усім, як відбувається цей процес. От, мені здається, ви дали дуже гарну відповідь про те, що коли ми знаємо, як це відбувається, і коли ми любимо себе, по-доброму до себе відносимося, то, відповідно, ми швидше цей процес будемо нормально його проходити, тому що ми будемо розуміти, як це відбувається, і що ми маємо бути добрі до себе. Це важливо. Так, така нормалізація, так. Ми теж, знаєте, наприклад, коли працюємо там з людьми, або навіть просто коли, ну, супроводжуємо особу, яка переживає втрату, ми говоримо про те, що можна навіть написати собі такі нагадування, знаєте, нагадування чи на телефоні, чи десь так, ну, картку, що те, що зі мною зараз відбувається, це є нормально. Що всі люди, які переживають втрату, почуваються подібно. Що я йду цією дорогою, я не завжди буду так себе почувати. Так, якби дати таке нагадування нормалізації того, що відбувається, і теж, якби таку інсталяцію, знаєте, майбутнього, що насправді я не завжди буду так себе почувати, що цей процес, він буде гоїтися, ця рана. А, до речі, от стосовно любові до себе, ну, є люди, які ось так от дуже в категоричний спосіб говорять собою, а до інших навпаки, вони дуже добрі. Як їм от навчитися трошки більше так з любов'ю до себе ставитись і з собою спілкуватися в трішки такій більш доброзичливій формі? Так, ми кажемо, що самоспівчуття – це навичка, і як будь-яка навичка, ми можемо її розвивати і практикувати. І, ну, може, один з найпростіших способів, з таких з перших способів зрозуміти, ну, скажімо, чи людина, в принципі, вміє співчувати. І ми пропонуємо, наприклад, знаєте, навіть можете ви зараз для себе зробити такий експрес, скажімо, вправу, згадати ситуацію, коли у вас було все добре, а близька вашому серцю людина почувалася не найкраще, в неї був не найкращий період в своєму житті. І ви можете собі пригадати, що ви говорили, як ви говорили, ваш темп мовлення, вираз обличчя, і слова. І можна навіть записати ці фрази, які ви говорили, і спосіб. І тоді наступний крок, так, знаєте, пригадати, коли у вас в житті було, ну, щось складне, ви переживали не найкращі моменти свого життя, і як ви з собою говорили, що ви собі говорили, в який спосіб ви говорили, і записати це. Як правило, коли ми так пропонуємо, то є різниця. Як правило, ми можемо бути більш співчутливими до інших, менш співчутливі до себе. І тоді ми кажемо, що цей спосіб, який ми вміємо і маємо скажімо, в своїй навичці, можемо застосовувати по відношенню до себе. Що ми плекаємо таку внутрішню мову любові і такий, знаєте, погляд люблячої доброти до себе.
І в такий спосіб ми з собою домовляємося і з собою, ну, скажімо так, турбуємося про себе. Ну, це гарна така вправа, мені здається, що якби так це зробити, це ми би таке відкриття про себе. Так, для багатьох це дуже є відкриття, бо насправді в нас є це співчуття, та, але в силу різних обставин, в силу там, знаєте, послань, які ми отримували, то ми менш співчутливі до себе. Угу. Але це знову ж таки, знаєте, ну, дивитися на себе очима Бога. Ну, і це, власне, є теж про таке ставлення і турботу до себе. Це не про те, що про все дозволеність, там, чи там, ну, бо інколи люди кажуть, якщо я так буду до себе ставитися, то я там, ну, не буду мати цих досягнень чи там певних якихось там інших висот, які я досягнув завдяки вимогливості. Тут не про це мова, тут про спосіб. Та, що давай встанемо і будемо робити зарядку, бо нам це потрібно. Замість того, щоб сказати, ну встала і пішла робити зарядку. А, тобто, що результат буде, скажімо так, один і той самий, людина зробить зарядку, але внутрішньо це вже мотивація. Буде по-іншому. Так, так. Дякую. А от на рахунок людей, які от після втрати живуть так, ніби нічого не відбулося, але от ця реакція в них така спеціальна. Чи є це нормальним і от як можливо їм допомогти натякнути, що не варто, так би мовити, цю втрату ховати або так старатись заглушити? Там. І насправді, якщо знову повернутися до цієї метафори дороги з двома смугами, та червона і чорна, то інколи буває, що людина якби так залишається на тій червоній смузі і починає багато працювати, багато там, знаєте, іншої якоїсь робити там роботи, ну, не торкаючися до болю втрати. І тут важливо буде, ну, едукувати, ми кажемо, так якби пояснити про втрату, що відбувається, ну, можливо, допомогти людині торкнутися до цього, але рівно стільки, скільки людина готова. Та, так якби, найперше, пояснити про процес пережиття втрати і далі, так, знаєте, нормалізувати всі реакції, бо в нас є інколи певні надані значення, тобто надані значення – це певні думки, які ми маємо стосовно там ситуації, наприклад, там, що, те, що ви вже говорили, там, чоловік які не плачуть, та, там, чи там інтенсивні емоції, це там, показання того, що ти там не вихована, чи ще щось, та людина. То ми допомагаємо змінити це надане значення. Ми кажемо, що це є нормальна реакція на те, що відбувається в твоєму житті. Що наші, ну, сльози, наші, ну, емоції – це не про слабкість, це про нашу людськість. Так якби, що ми допомагаємо це нормалізувати. А от в мене ще таке є запитання. Якщо людина пережила втрату, але вона про цю втрату нікому не сказала, от вона так її оточення про цю втрату не знає, і вона живе серед оточення так, як звикло, ніхто навіть не підозрює про цю втрату, і людина не проплакала, не проплакала, скажімо так, це, але вона відчуває, що це трошечки заважає, а вже сліз плакати от зараз немає. Що такій людині робити? Як все одно пройти цей процес, тому що ж він ж потім все одно десь вилізе? Ну, то, знову ж таки, це десь подібно до того, що людина залишається, скажімо так, на цій червоній смузі. І, ну, тоді допомогти торкнутися цього. Можна це не завжди, знаєте, проплакати, це може не завжди бути така інтенсивна, скажімо, емоція, та, що це може бути просто, що людина, ну, згадує, сумує, там, просто, знаєте, залишається навіть наодинці з цими спогадами, або якось записує. Тобто ми, наприклад, коли працюємо з людьми, якісь є втрати, які відбулися вже там багато років, ми розуміємо, що це важка втрата, ми питаємося, чи, так якби, ви оплакали цю втрату, чи ви в мирі з цією втратою, чи були люди, з ким ви ділилися цією втратою. Та? Тобто, і ми вже, ну, так якби, бачимо, людина як реагує, що каже, та, все добре, або та ні, я не хочу про це навіть згадувати. І тоді ми розуміємо, що, ну, є потреба в цьому. Та? Інколи може бути достатньо, знаєте, однієї розмови, щоб, ну, людина так якби цього торкнулася і це, ну, скажімо, стало все на свої місця. Дуже буде залежати насправді. Буде дуже залежати від того, і, власне,
ким була особа, яку втратила людина, який був стосунок. Бо теж дослідження, спостереження говорить про те, що якщо стосунок є достатньо добрим, таким підтримуючим, без конфліктів, то процес пережиття втрати є, якщо так можна сказати, знаєте, легшим. Є менше відчуття провини і інших таких важких емоцій, які можуть блокувати цей процес. А якщо стосунок був важкий, конфліктний, там може були якісь такі речі, які не проговорені, то це може ставати трошки такою перешкодою. Але це теж перешкода, яку можна, скажімо так, подолати. Тобто, якщо людина відчуває, що все одно це десь її турбує, то як мінімум вона може знайти якусь людину, якій довіряє, і поговорити про це, а тоді вже бачити, що з того буде. Так, це гарна ідея. Дякую. Дякую. Якщо от говорити про людей, які намагаються самі вирішити свою проблему з втратою, але їм не вдається, і варто їм звернутися до спеціаліста, які є такі от червоні прапорці, які будуть казати людині про те, що самотужки їй буде дуже складно справитися, або взагалі неможливо. Взагалі ми кажемо про те, що є процес якби природній, неускладнена реакція на втрату. І це те, що ми з вами говорили, власне, про цих дві смуги, коли людина, знаєте, так якби і живе життя, і оплакує, втрату згадує, і це так якби певний час. А ускладнена реакція на втрату, це ми трошки вже так теж торкалися цього. Це або коли людина, знаєте, так якби продовжує жити, якби нічого не сталося. Тобто, все забули, пішли далі, бо там треба робити те-то і те-то. Або навпаки, коли людина надмірно занурена в ситуацію втрати, коли там минуло вже, наприклад, більше ніж рік, але людина постійно, тільки про цю особу говорить, там речі не викидає. Тобто ми вже дивимося дуже-дуже індивідуально про те, що відбувається. Але навіть коли є природній процес пережиття втрати, інколи людині достатньо однієї або кількох зустрічей, щоб зрозуміти, що відбувається, як організувати цей процес пережиття втрати. Тобто, що звертатися до фахівця – це цілком нормально і інколи навіть дуже, дуже потрібно, якщо, наприклад, оточення не може пояснити, не знає, як пояснити, чи не знає, як підтримувати. Інколи це може бути, що люди, які поруч є, там сім'я чи родина, і це може бути така разова зустріч для всіх, пояснення, що буде відбуватися, як відбувається. Бо ми теж говоримо про певну таку чоловік, можливо, трошки швидше відбувається процес пережиття втрати і по-іншому, ніж у жінки. І це теж є цілком нормально. Тобто інколи навіть така, знаєте, зустріч, ми кажемо, психоедукаційна, вона може допомогти організувати цю дорогу пережиття втрати. Тобто добре, коли є якийсь ментор, наставник або хтось такий близький до родини, який допоможе, підтримає. Мені здається, що це можуть бути і групи самопідтримки, люди, які мають подібний досвід. Зараз дуже теж поширено, наприклад, що є групи самопідтримки, коли люди, які пережили там втрату чи чоловіка, чи там дитини, вони так якби рівному, ми кажемо, де діляться, де власне розділяють і підтримують один одного. І там є теж, знаєте, в цих групах є багато смутку, але там теж є багато ресурсу і багато такої любові, багато та такої внутрішньої сили. І це, власне, те, що допомагає проходити через цей процес пережиття втрати. Люди там діляться, як вони змогли це пережити, так? Що їм допомогло? Зараз мені трошки було погано вас чути. Кажу, що ласка, люди в цих групах діляться те, що їм допомогло пережити, пройти цей шлях, і ти можеш запозичити і спробувати, так? Так, і це теж якби про те, що якщо інші це змогли зробити, то я зможу. Та що так якби що це є процес, який інтенсивність болю змінюється. І оце теж якби модель двох фаз, червоне, скажімо, то повернення до життя, і чорне, це теж, власне, так якби, що як маятник, там ми коливаємося, ми трошки якби так посумували, поплакали, повернулись до життя. Якщо так навіть говорити, знаєте, про сам процес, наприклад, там похорону, я так пригадую, як я була дитиною, і інколи в селі, коли хтось помирав, бабця мене брала з собою на похорони, і
то так було, власне, знаєте, вже народна мудрість, як люди організовували процес пережиття втрати, не знаючи тоді ні про психологів, про психотерапевтів, не сумували, плакали, згадували померлу особу, але в той же момент говорили про там город, що зійшло, що не зійшло. Потім знову сумували, плакали, потім знову поверталися до життя. І це, власне, такий, знаєте, природній, ми кажемо, процес пережиття втрати і такої внутрішньої жалоби, який в нас є, скажімо, інстальований, знаєте, в нашу психіку. Дякую. Дякую, пані Галина. У нас останнє питання таке дуже загальне. Так. Побажання нашим слухачам, що б могли побажати? Що, бо найперше хочу побажати такої внутрішньої миру і любові, любові до себе, підтримки, вміти турбуватися про себе, бо насправді, чим ми наповнені, тим ми ділимося. Якщо ми наповнені внутрішньою любов'ю, турботою до себе, то ми можемо поділитися з іншими. Хочу побажати в цій непростій дорозі, в якій ми зараз всі йдемо, весь наш український народ, та такої внутрішньої сили, мужності, любові, турботи і підтримки. Та, і точно знаєте, що ми правда є на нашому боці. Знаєте, є таке старе козацьке прислів'я: якщо ти знаєш правду, ти незборимий. І це те, що додає, мабуть, нам всім сили і такої, ну, впевненості. Так, дуже дякуємо. Дякую. Друзі, Галина Нетлюк була в нас в гостях. Дякую за запрошення. Так, психотерапевт, викладач, супервізор когнітивно-поведінкової терапії, з якою вийшла така от цікава бесіда. Дуже вам дякую. Віримо, що ще якось з вами поговоримо. До побачення. До побачення. Дякую вам.